Привіт, мене звати Оля Василець, і я зробила підбірку найцікавішого за тиждень. Понеділок, 7 лютого, у програмі UMN нові подробиці про ДТП із Трухіним. На кадрах, які є, ми бачимо чоловіка в червоному. Музика там наша. Ну, це ДБР придумав. ДБР, ви давайте цю самодіяльність відставляйте. Нам ця музика з цими щелчками, значить, це клацанням фотоапарата не треба. Якщо говорити з точки зору людини, яка може користуватися Adobe Premiere або іншим чимось, то таке відео зробити не складно. Тобто це відео може бути не автентичним з однієї причини, тому що чи це сертифіковані камери, що це за камери, знаєш, як завжди у нас поліція вміє. А чи був дозвіл наданий, це ж треба провести експертизу. В принципі, фальсифікувати таке відео не складно, насправді. А от відео, яке ми дивилися, то що з реєстратора, з нагрудного реєстратора поліцейського, його фальсифікувати практично неможливо. І з того, що я сьогодні дивився, можна поділитися власними враженнями. ДБР називається «Відкараскувалося як могло». Типа, я не я, рука не моя, і взагалі так сумлінно вони ще, напевно, ніколи не виконували свою роботу. Що про нього говорять, як про бухгалтера Зеленського стосовно фракції, що він був кур'єром поміж Банковою і Грушевського, там не так і далеко, я не знаю, на що такий кур'єр, можна було, в принципі, і голову замовити кур'єра. І ну, в принципі, якось так під прикриттям. Уклон. Там, зрештою, є підземні переходи між цими будівлями. Але кажуть, що він носив оці от гроші грубі, які нібито потім роздавали депутатам фракції «Слуга народу» за сумлінну роботу. Ну і ще, що він де-юре, а де-факто очолював Трухін ледь не бюджетний комітет. От. Програма «Фронт» про тероборону. Показати. Але цікаво, як це виглядає по всій країні. І я тут трошки, ну це не ми готували інфографіку цю, її підготували армія «Інформа», але я вважаю, що ми з ними, значить, союзники, тому один одного показати не проблема. Що таке територіальна оборона України? Що сталося з цим законом, який запрацював з 1 січня 2022 року? Що змінилося конкретно у визначенні? Що вкладається в розуміння територіальна оборона України? Ну, тут насправді дуже можна говорити довго, тижнями насправді. Взагалі територіальна оборона, як дехто може вважати, це не просто сили територіальної оборони. Взагалі територіальна оборона – це комплекс заходів по обороні України. І до територіальної оборони залучаються не тільки сили територіальної оборони і ЗСУ, а й Нацгвардія, а й поліція, Служба безпеки України і так далі, і так далі, і так далі. Тобто усі визначені сили безпеки та сили оборони України. Проте в цьому ж законі про основу національного спротиву написано, що основою територіальної оборони, особливо військової складової, є сили територіальної оборони України. З 1 січня це новий окремий рід сил, фактично на рівні з командуванням сухопутних військ, ДШВ, ССО і так далі. Тобто тепер вони мають своє командування повноцінне, тому що до цього вони мали командування лише у складі сухопутних військ. І через це відбувалася певна... Ну, вони не мали спроможностей, можливостей і фінансів фактично розвиватися. Тобто тепер у них всі карти на руках, чекаємо тепер нормального фінансування з боку держави, було б класно. 8 лютого у програмі UMN про зустріч Зеленського із Макроном та про смартфони для пенсіонерів. Тому що вони всі один з одним пов'язані. Вчора відбувалася зустріч Олафа Шольца з Байденом в Вашингтоні. Тепер Шольц приїде в Україну і в Росію так само. Зустрінеться з Путіним, зустрінеться з Зеленським. А тут Макрон, рятівник, значить, прилетів. Я не встигаю, чесно кажучи. На моїй пам'яті, от мені вже 48 років, буде 49, я оптиміст. Дивись, ніколи не було такої жвавої активності пересувань, зустрічей і так далі. Зазвичай це дуже так кволо. Там через 3 місяці, можливо, зустрінуться, якщо узгодять все-все-все, а тут воно виявляється, може, і по-іншому. Це, типу, як проїхав, типу, Київ-Харків в Інтерсіті. І всі ходять один до одного, спілкуються, вже і через всякі там і онлайни і так далі, але це особисто спілкуються, і там багато є особливостей дуже цікавих.
Новини саме тоді, Зеленський сказав, що всі українці старші 60 років отримають безоплатний, якісний, сучасний смартфон, якщо вакцинуються. І ще, крім того, вони отримують пільговий тариф. Я от тільки не зрозуміла, тариф на що вони отримують? На мобільний зв'язок? Інтернет. На мобільний зв'язок, чи на що це буде? Це якийсь один окремий оператор, це монополізм, не монополізм. Як це все виглядає? Або це буде якась типу послуга, яка буде застосовуватися до пакету для того, щоб людина мала певні пільги, чи як це буде? Мені більше цікавить стаття з бюджету, якою вони користуються для втілення цієї ідеї. А я думаю, що це не проблема насправді буде внести зміни. Так вони внесуть зміни до бюджету. Бюджет – це закон. Це не 100% діючий я алгоритм. Розумію. Вони Але внесуть зміни бюджету. Якісь. Так вони внесуть зміни. А в чому проблема в закон? Проблема? Так. Це проблема? Вже оголошено, що так буде. Ти, я розумію. Так ти може ж... спочатку зміна, а потім... Ну, по-перше, так само говорили про єПідтримку. Про крипту і українські токени Роман Скрипін та Антон Кобринець. Багато людей питають, ну, от оце NFT блуждає, як кажуть, призрак комунізму, ходить по Європі. В нашому випадку NFT, воно з'явилося насправді ще в 2013 році, я маю на увазі технічно, але тоді якби ну, ніхто на те і уваги не звернув. От, в принципі, на мас-маркету воно підійшло десь в 17-му, початку 18-го року, а бум ми маємо от, кінець 18-го, 19-го, 20-го, тобто цей ринок народжується прямо зараз. Зокрема, вже сотні мільярдів капіталізація такого ринку оцінюють. І характер об'єктів, він просто вражає увагу. Тобто починають токенізувати абсолютно все. Як об'єкти, які мають якусь художню цінність, так і абсолютно трешові. У своєму блозі Катерина Пітєніна розповідає про те, скільки заробляють топ-чиновники України. І давайте домовимося, я лише констатую факти, а ви вже самі вирішуєте, жирують вони чи живуть у злиднях. На сайті Кабінету міністрів буде публікувати щомісяця той доход, який отримують міністри, який отримують заступники, для того, щоб не було завжди цієї гри, що ЗМІ запитали, ми відповіли, і потім вирують дискусія. Тобто буде завжди офіційна інформація про те, скільки отримують топ-політики в Україні. Два роки минуло після того скандалу із преміями міністрів. Міністра Дубілета і його колег зовсім з інших причин уже два роки немає в уряді, а окладів і премії міністрів знову немає у прямому доступі на сайті. І знову триває гра. Ми запитали, вони відповіли. Про фінляндизацію України у програмі UMN 9 лютого. Фінляндизація – це. Але це моє визначення. Так. На ваших очах, завдяки вашій підтримці, лойк. Де ви ще знайдете людину, яка може термін визначити, виписати просто на ваших очах. Це створення національної процвітаючої демократичної держави, як інструмент розвитку свого народу та інших народів, які проживають на її території, тобто на території цієї держави. За умов, коли створити її неможливо. Вони не мали ніяких умов для того, щоб це так створити. От Макрон не про це говорить. Я не знаю, йдеться про, що... про якісь блокові, позаблокові статуси і так далі. Просто так. Тепер треба ж дивитися, ми визначаємо важливий нюанс. Ми визначаємо фінляндизацію так, як ви щойно прочитали. Ну, може бути якесь інше визначення. Ну, ви визначаєте. Я фінляндизацію так. Пропоную. Так. Пропонуєте, так. Але коли цей термін вживається в контексті в різних ЗМІ, зокрема, в «Нью-Йорк Таймс» я бачила в британських ЗМІ, також в «Гардіан», здається, якщо я не помиляюсь, «Wall Street Journal» також я бачила, що є про це. Що вони мають на увазі? Йдеться зовсім не про те, що ви говорите, а йдеться про якийсь статус України позаблоковий, скоріш за все. У програмі «Лампа» інтерв'ю з військовим психологом. Я буду багато прикладів на військових робити. Та? От сталася війна, і офіцер, який прослужив ну, 15 років, скажімо, він вміє заповнювати заявки, давати якісь звіти, писати пояснювальні, але він не вміє стріляти із гаубиці, з артилерії. І коли прийшла війна, прийшло дуже багато молоді, сказали, я готовий вчитися, я зараз це зроблю. А нема у кого. Так, але вони вчили, господи, у Ютуба вони вчилися. Оця офіцерська частина зробила крок назад і почекала, поки оця активність вигорить, емоційно вигорить.
І коли тиск війни отакий зменшився, романтики сказали, та ну я в бізнес знову вернусь. І знову на цю сторону виходять офіцери, які кажуть, так, війна це, звісно, хорошо, але ви подивіться, що сталося з нашою документацією. Він в стресовому періоді робить те, що він робить найкраще. І це непогано з точки зору психології. Тому що мама, у якої там четверо дітей, під час ескалації буде брати цих дітей і кудись іти. Сантехнік буде йти на базу, де зберегли цих людей, і чинити якісь крани. От, і ці люди, які мають отакі особливості, вони от, застосовують все. В тяжкі оці часи, коли все, на роботі ти не гость, утащи хоча б гвоздь. По-моєму, так було. От, і от вони брали, і оце їхнє... Чому це робить? Тому що під час кризового стану те, що вони робили, вони спромоглися вижити. Оце було причиною виживання. І чого ми хочемо для молоді? Щоб вони перестали вчитися виживати. Щоб вони просто навчилися жити. Редколегія, про головні новини тижня. 140 тисяч росіян озброєних на кордонах. Це недостатньо для сухопутної операції. Але якщо Путін вирішить все ж таки нападати, я думаю, що він обере тактику шокуючого удара. Шокуючого навіть не нас, а Захід. Тобто це може бути бомбування чи ракетні удари біля атомних станцій, наприклад. Це може бути такий одноразовий, але дуже потужний удар, який підтвердить, що він не блефує. Тобто я не жартую, я можу це зробити. Ось дивіться, я зміг за там 10 хвилин зробити те, те. І якщо ви не дослухаєтеся до мене, до моїх пропозицій мирних, я буду робити це далі. Війна або Мінськ, тут треба важливо, на цьому будуть спекулювати і всередині України, але треба зрозуміти, що Мінськ – це теж війна. Це не просто зробіть поступку і буде вам щастя. Ні, це гаряча або не гаряча фаза. Саме так, тобто це треба розуміти, тому що на цьому будуть спекулювати тут п'ята колона, скаже, хочете миру, та підпишіть уже цей Мінськ. Я думаю, ні, це продовження війни просто іншими методами. І якщо тут же, чому одна з причин, я вважаю, чому Україна не йде на виконання Мінська. Да? Про це прозоро натякають і примушують. Тому що підписання Мінська підірвало Україну зсередини. І Тай таке на каналі Тай таке. Всім привіт! З вами Назар Поливка і програма Тай таке. На цьому у мене все. Я нагадую, що про все важливе та цікаве ми пишемо на сайті UMN та у телеграмі umn.ua. Усі посилання шукайте в описі під цим відео. Почуємось.